Курсанти Національної академії Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького сьогодні взяли участь у військовому параді у Києві. В однострої крокував і В'ячеслав Короткий. Він готувався не лише до військового параду. Перед початком урочистостей хлопець освічився своїй дівчині. Дуже гарна подія сьогодні, День Незалежності. З начальником парадного розрахунку домовився, він зразу погодився. І потім продумали, як це все зробити. Просто побачити його, приїхала, привітати його. Куди служити, мене направлять, Таня поїде зі мною.